Ми зробили висновок, що дуже актуальним є не наявність великого ізолятора з великою кількістю ліжкомість, а великої кількості невеликих приміщень з якомога меншою кількістю ліжкомість для того, щоб контактні курсанти, ці мікрогрупи курсантів, не могли контактувати між собою на протязі всього режиму обсервації, а це 14 діб. Розгорнуті намети повністю автономні, розраховані на групи з 5-6 осіб. Перебуваючи в ізоляції, тут можна навіть дистанційно навчатися. Намет, в якому знаходиться розгорнуті зона для проживання курсантів. Мінімум, ми говоримо, це 4, 5, 6 чоловік. Зона для навчання, адже ми продовжуємо дистанційне навчання, самоподготовку, і для цього створені умови. Всі, до речі, підведена електрика, курсанти можуть на ноутбуках, на комп'ютерах і на мобільних пристроях проводити своє навчання в дистанційному режимі. Тут створені умови для більш-менш комфортного здійснення обсервації на протязі 14 діб невеликої групи курсантів. Перевірив умови табору і керівник Житомирського шпиталю, де нині проходять лікування хворі на COVID-19. Ситуація в гарнізоні, скажімо, є захворівши на коронавірус. 6 військовослужбовців на сьогоднішній день, які знаходяться на стаціонарному лікуванні у інфекційному відділенні Житомирського військового госпіталю. Сразу хочу сказати, що стан здоров'я всіх 6 хворих, він задовільний. Четверо з них вже готуються до виписки, 2 ще будуть продовжувати лікування. Проведена велика кількість превентивних заходів. Це в першу чергу створення ізоляторів в кожній військовій частині, для, якщо будуть визначені контактні особи з хворими. Тим часом нині на території табору проходить підготовка курсантів інституту, які за кілька місяців стануть офіцерами Збройних сил. Ми маємо змогу провести ще практичні заняття для курсантів-випускників цього року, які через декілька місяців прийдуть у війська і, скоріш за все, зіткнуться ще із проблемою карантинних заходів. Тому для них проводяться практичні заняття на місцевості, як облаштовуються місця ізоляції, обсервації, що вони повинні в ці місця включати обов'язково. Вони повинні в першу чергу доводити і розказувати своїм майбутнім підлеглим, як повинно це розгортатися, які повинні вживатися заходи, а в першу чергу доводити їм, що особиста дисциплінованість, особиста самовіддача, вживання засобів самогігієни приведе до того, що люди збережуть своє здоров'я і своїх оточуючих. Не факт, що ця хвороба закінчиться зараз або не прийде в майбутньому, тому нам необхідно знати, як розгортаються та влаштовуються обсервації подібні. Раз, два, три. В інституті сподіваються, що усе це знадобиться лише для тренування та роблять все, аби уникнути поширення хвороби. За матеріалами військового телебачення.